Трохи тих рахунків назбірало. То, може, понегоціюємо? Добрий клієнт хіба не заплачує провізію? Як заложу конто в банку почтовим, то не заплачу. Заложив би, якби було задармо. Будь задармо. Вистачить платити картою. Інтереси з панію – то правдива приємність. Кожен мені то мовить. Kontem w banku pocztowym. Każdy opłaci rachunki bez prowizji, a płacąc kartą, może mieć konto za darmo. Załóż konto na poczcie i korzystaj.